кіт вийшов з лісу. Я спочатку подумав, що це лисиця. Він не дуже був схожий на кота. Що ми з тобою робили? Він був виснажений, зневоднений. Ми зробили рентген і побачили травматичні кульки. Він довіряє людям, не дивлячись на те, що це людина спричинила внаслідок насильництва. Я працював в машині. У нас будинок влучив снаряд. І кіт вийшов з лісу. У мене будинок біля лісу. Ну і що ми з тобою робимо, друже? Ти, звісно, на русських явно, у тебе лапа сломана. Він коли йшов, він пригав на одну лапушку, тильгав і м'явкав, дуже сильно громко було. Ну, це було чутно. Я спочатку подумав, що це лисиця. Він не дуже був схожий на кота. Ну що м'яв? Що мені з тобою робити? Я йому не міг допомогти, там на відео видно, що у нього лапа висить. А ну лапу покажи. Ой-ой-ой. Ти откуда такий красивий? Ой, що з тобою робити? Жінка моя знайшла на Фейсбуці зоопатруль. І я його, ну, накормив, після цього привіз сюди. Він був виснажений, зневоднений, у нього сильна була спрага, він хромав на праву передню кінцівку. Ми зробили рентген і побачили травматичні кульки. Ми бачимо в кінцівках, деякі ребра в нього зломані. І ще в нього ушна форма корости. Це ушний паразитарний кліщ викликає в котів і собак хворобу отодиктоз, тобто ушна чесотка або сверблячка. Покращимо його загальне самопочуття і будемо робити йому загальний наркоз та оперувати, доставати всі ці пульки і лікувати його від ушної корости. Зараз буде йти підготовка до самого хірургічного втручання. І після того, як вона буде розслаблена, вже будемо проводити її катетер, будемо постановка катетера, і вже сама буде підготовка до операції. Операція була тяжка, ми практично 2 години допомагали кітці, витягнули 6 куль, як ви бачили. Це кисневий бокс, проведемо йому оксигенотерапію, так як у нього легенева тканина уражена. Кіт уже майже просипається. Зараз він оксигенотерапія, наситим йому легені киснем і в стаціонарі. Бачите, вже кіця вийшла з наркозу, передвигається сама по клітці. Чок, привіт. Я звідти тебе. Привіт, кітюня, привіт. Все тут хорошо в тебе. Давай. Потім ми познімаємо її шви і будемо шукати якусь добру, гарну людину, яка буде за неї спостерігати і буде її любити як свою тваринку. Він довіряє людям,
не дивлячись на те, що це людина спричинила внаслідок насильництва, і видно, що його катували. Привіт, привіт. Гарний нюня. Ой, да. З цією лапкою у нього щось було. Бідному досталось. Може, тобі знайдемо власника. Попробую. Надіюсь, що знайдеться якась людина, котра зможе його забрати, і в нього буде свій будинок.